Добрий вечір. В ефірі СТН. Оглядаємо ключові події середи. У студії Лілія Гулей. Дивіться у програмі. Автівку, в якій загинув Павло Шеремет, підірвали протипіхотною міною. Правоохоронці оприлюднили подробиці слідства. Історія з добрим кінцем. Власники квартири, які через дії нечесного нотаріуса залишились без житла, повернули втрачене. Хто допоміг? Коси – не лише знаряддя праці, а й музичні інструменти. Про вражаючий флешмоб академічного оркестру у столичному метрополітені. Національну поліцію очолить Сергій Князєв. Кабмін затвердив його кандидатуру офіційно. Сергій Князєв досі працював начальником департаменту карного розшуку Нацполіції України. Має вищу юридичну освіту, вчене звання кандидата юридичних наук. Загальний стаж роботи у правоохоронній системі – 28 років. Він також кавалер ордена Данила Галицького. І сьогодні правоохоронці оприлюднили подробиці слідства у справі загибелі Павла Шеремета. Для підриву автомобіля вбивці використали елементи протипіхотної міни. Журналіст помер від травматичного шоку та втрати крові. Про це повідомили на брифінгу в МВС. Слідство нині розглядає кілька версій вбивства, але головна – професійна діяльність Павла Шеремета. Ранок 20 липня 2016 року. На перехресті вулиць Богдана Хмельницького та Івана Франка вибухнув автомобіль. Згодом стало відомо, що за кермом перебував відомий журналіст Павло Шеремет. До розкриття злочину залучають фахівців ФБР. Жодних подробиць розслідування не розкривають. І лише за 7 місяців у поліції проливають світло на вчинений злочин. Зокрема, для підриву автомобіля використали елементи протипіхотної міни МОН-50. Вибуховий пристрій був виготовлений саморобним способом з використанням елементів вибухового пристрою промислового виготовлення та мав в своїй конструкції циліндричні вражаючі елементи та нарізну втулку запального гнізда протипіхотної міни направленої дії МОН-50. Міна була закріплена мінімум двома магнітами на днищі авто зовні під водійським сидінням. У ході слідства допитали 1800 осіб, з яких понад 300 – мешканці навколишніх будинків. Також вилучено близько 150 терабайт з камер відеоспостереження. І на деяких відео зафіксували підозрюваних осіб. Одні й ті самі люди в різні дні, проте в одних і тих самих місцях ходили біля будинку Шеремета. І чому слідство звернуло увагу на цих людей? Тому що маршрути їх передвіження були атипічні. Тобто вони то були повторюючися ясні движення вокруг місця преступлення будущего. При этом эти люди снимали на свои гаджеты места расположения видеокамер, места расположения переулков, пробовали решетку там в одном из мест. Та попри це, слідство наразі не має жодної людини в статусі підозрюваний у цій справі. Пріоритетною версією у вбивстві Павла Шеремета у МВС називають професійну діяльність як на території України, так і за її межами. Результати досудебного розслідування умисленого вбивства Павла Шеремета на даному етапі дозволяють припустити, що дане преступлення тщательно підготовлена група лиц заказного вбивства. Слідство не виключає версію заказного політичного вбивства, заказ на який поступив іменно з Російської Федерації. У слідства є матеріали журналістських розслідувань Шеремета, які не були завершені. Його публікації та випуски програм мали критичний характер до чинної влади як в Республіці Білорусь, так і в Російській Федерації, зазначають у Нацполіції. Вадим Ярошенко, Андрій Вусатий, телеканал «Київ». Список загиблих ватажків-терористів поповнився ще одним. Вранці убили командира підрозділу бойовиків Сомалі Михайла Толстих на прізвисько Гіві. Він запам'ятався катуваннями та жорстоким ставленням до полонених захисників Донецького аеропорту. Гіві ліквідували в окупованому Донецьку у його робочому кабінеті. Він доповнив уже чималий перелік. Торік у жовтні був убитий денерівський ватажок Моторола. За нез'ясованих обставин помер терорист Валерій Болотов. Ще раніше прибрали ватажка банди «Прізрак» Олексія Мозгового, лідера Харківської терористичної організації «Оплот» Євгена Жиліна, ватажка 1-го казачого батальйону ЛНР Павла Дрьомова. Пережили замахи на життя, але поки ще живі – ватажок ЛНР Плотницький та ДНР Захарченко. А на Донбасі сьогодні без втрат тримаються наші захисники. За день на час до 18-ї відбулося 25 ворожих обстрілів. На Донецькому напрямку під мінометним вогнем сьогодні Невельське, Авдіївка, Опитне, Піски, Троїцьке та Зайцеве. На Луганському напрямку зі 152-мм артилерії обстрілювали Новотошківське, гранатометами гатили по Катеринівці та Новоолександрівці. У зоні бойових дій на Маріупольському напрямку Широкине, Лебединське, Гнутове.
За гідний захист Авдіївки президент сьогодні нагородив і військових, і працівників ДСНС, котрі зробили все, аби не сталося гуманітарної катастрофи. У 20-градусний мороз під постійними обстрілами вони надавали допомогу мешканцям постраждалого міста. Глава держави подякував воїнам за мужність та героїзм, зазначивши, що у цих боях 72-га механізована бригада підтвердила своє звання однієї з найсильніших у сухопутних військах ЗСУ. Адже ще у 2014-му через успішні військові операції в зоні бойових дій вороги охрестили її чорною бригадою. Це означає, що ворог боїться чорної бригади. І він знає, що там, де 72-га, ніхто нікуди не пройде. На крок не просунуться. Це для них ви чорна бригада, а для нас ви світле і хоробре військо. 14 бійців поранених під Авдіївкою два дні тому привезли на лікування до столичного військового шпиталю. Яка допомога потрібна нашим захисникам, дізнавалась Наталка Біловол. По крайній мірі, слабу пальцю, видите, шевелиться, це вже добре. Олександр оптимізму не втрачає навіть у ліжку військового шпиталю. До столиці бійця доправили кілька днів тому з Дніпра. Коли лавина градів накрила Авдіївку, чоловік отримав осколкове поранення руки і ноги. Мені вчора утром завезли в хірургський стол. Обрабатывали просто рану, повністю все чистили, теж стоїть вже адвокапарат, як от моєго товариша. Це Олександр про Андрія. Його також не оминув ворожий обстріл в Авдіївці. Найбільше постраждала рука, яку, сподівається, боєць лікарям таки вдасться зберегти. Стріл з міномета був, прилетіло. Що є, упало якраз перед нами. Руки, ноги, все у мене. Повністю весь набор. Борт з пораненими з Авдіївки до столичного шпиталю прибув 6 лютого. 14 військових перевезли з Дніпра. З лікарні імені Мечникова, де їм надали першочергову допомогу. Найбільше їх кількість зараз пропонують лікування в клініці повреждень по поводу мінно-взривних ранень. Некоторі ампутовані конечності, оскільки були во время ранення їх отриви. Вот, в них отсутствуют какие-либо инфекционные осложнения, но все равно эти раненые нуждаются в проведении этапных хирургических вмешательств. Натомість гострої потреби в крові, медикаментах чи, наприклад, продуктах, кажуть, у госпіталі немає. Все продукты у нас есть, то есть всем необходимым мы можем обеспечить бойцов, но если есть у кого какое-то желание там принести там поливитамины или там мед или фрукты, мы только рады. Утім, на волонтерські пункти госпіталю людей прибуває. Їх у першу чергу просять приносити сюди теплі речі та засоби після операційної гігієни. Потреби це в нас пелюшки, памперси йдуть, вологі серветочки, бо дуже багато хлопців, які лежачих, і їм не можна митися, то їх протираються серветочками наші волонтери. Це постільна білизна, потім йдуть футболочки, це полотенечка йдуть, носочки, труси, і мини-брини – це для гоління. З їжі, кажуть волонтери, потребують переважно вітамінних продуктів. Можна приносити і кисломолочку. Творожочок, кефірчик, якийсь бананчик, вода – це завжди потрібно. Соки з трубочками можна, соки літрові можна. Такій допомозі, кажуть бійці, завжди раді, навіть якщо в ній немає нагальної необхідності. Адже головне – це увага і турбота, що ставить на ноги і піднімає дух. Ми їх виб'ємо. Головне, що оптимістичні економістроються. Визоріємо, а все буде, все остальне буде своє рівня. Наталія Біловол, Олександр Козуб, телеканал «Київ». Півсотні квартир вдалося повернути їхнім власникам. Сьогодні комісія Міністерства юстиції скасувала незаконні дії приватного нотаріуса, яка за одну ніч переоформила 52 квартири будинку 15А на Харківському шосе. Ця новобудова ще не здана в експлуатацію, але 100% вартості квартир уже виплачені. У грудні люди випадково дізналися, що їхнє помешкання їм уже не належить. Історія невесела, але має щасливий кінець. Наталя Білогурова розкаже. На тому тижні в нашому сюжеті пані Віра плакала від відчаю, адже не сподівалася на швидке повернення своєї квартири. Сьогодні ж знову плаче, але вже від щастя. Ми дуже вдячні всім, кореспондентам, усім, хто переживав за нас, всім, міністрові, всім, щоб без суду, бо в нас немає грошей на суд. До суду людям дійсно не доведеться йти, адже комісія Міністерства юстиції одноголосно прийняла рішення про скасування незаконної перереєстрації їх квартир. Таке переоформлення провела приватний нотаріус Буряк Оксана Анатоліївна на підставі сумнівних документів і неперевірених даних у грудні 2016-го. Не місце таким людям в нотаріаті. Ці люди просто ганьблять
тих 7 тисяч нотаріусів, які по своїй абсолютній більшості є порядними людьми. Міністр юстиції буде особисто добиватися найтяжчого покарання для горе-нотаріуса. Тим більше, з 2 листопада 2016 року з'явилась така можливість. Прийнятий антикорупційний закон за такі дії вводить кримінальну відповідальність. І тепер нотаріусу і її спільникам загрожує до 10 років в'язниці. Я особисто звертаюся до керівництва Генеральної прокуратури України, Національного антикорупційного бюро, щоб цю справу з одного боку юридично дуже просту, де є фактично всі факти порушення закону під час реєстрації з відбору у 52 українських громадян власності, вони взяли на особистий контроль і щоб ми мали перші вироки судів по новому закону з реальною відповідальністю і посадками всіх тих людей, які реєстрували і на чию користь реєстрували чуже майно. Міністр переконаний, що припинити рейдерство в країні можна лише суворо караючи тих, хто зазіхає на чужу власність. Наталія Білогурова, Дмитро Плішаков, телеканал Київ. 40 мільйонів гривень заклали цьогоріч у бюджеті на проекти програми з енергозбереження 70/30. І ця сума не остаточна, її ще можуть збільшити. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко під час інспекції будинку на вулиці Ентузіастів, у якому вже здійснили заходи з енергоефективності за цією програмою. Юлія Почевалова продовжить. Позаторік близько 20 будинків отримали грант на заходи з енергозбереження. Минулого року їх було понад 6 десятків, а вже у прийдешньому охочих скористатися співфінансуванням – сотні. Зі столичного бюджету місто відшкодовує 70% вартості робіт з енергозбереження. Решту сплачують мешканці. Це утеплення стін, це утеплення покрівель, це заміна вікон на сходових клітинах, це встановлення теплових пунктів сучасних з можливістю регулювання постачання тепла, це лічильники, це заміна систем освітлення в під'їздах і так далі. Тобто достатньо великий перелік заходів, який дозволяє охопити всі проблеми, які є в будинку. Один із вдалих прикладів співпраці міста та жителів будинку на вулиці Ентузіастів приїхав оглянути мер Києва. Тут замінили двері у під'їздах, встановили теплолічильник і провели реконструкцію теплопункту. Старі системи треба міняти на вузли змішування на насосах. Встановлення теплолічильників і регуляторів більш нічого, це малий ефект. Щоб був ефект, необхідно ставити насоси з частотним управлінням. От і все. Це реалізовано тут. І модернізований теплопункт таки має свій ефект. У квартирах, де люди раніше мерзли, потеплішало. До того ж, економія енергоресурсів і, відповідно, коштів достатньо відчутна. Така реконструкція в такій комплектації з таким набором автоматика, там узел смішення, в общем, різні всякі технічні штуки, від 20 до 40% дає економії по сравнению з тим, що без цього всього обладнання. Вартість робіт у будинку склала майже півмільйона гривень. Понад 310 тисяч відшкодувало місто, а ще 170 зібрали мешканці. Загалом у Києві планують розширення програми з енергозбереження за принцип 70/30. 40 мільйонів загальна цифра, яку ми запланували на цей рік. Ми однозначно будемо робити корекцію до бюджету і ми отримуємо багато звернень і розуміємо, що відкидати звернення не будемо, будемо робити все для того, щоб всі ті, хто подають заявки, встановили цю систему, тому що це система енергозбереження. Окрім того, Віталій Кличко оглянув новий бювет, збудований в сусідньому дворі. Це нова артезіанська свердловина із сучасною системою доочистки. Життя – це вода. Нету води і нету житті. Раз є у нас на Русановці вода, значить і буде життя. Спасибо вам, це новий бювет, водичка от така. Цьогоріч у столиці планують відкрити ще 10 нових свердловин. Юлія Почевалова, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ. День відкритих дверей провели у Центрі реабілітації дітей-інвалідів на Олени Теліги. Близько сотні маленьких відвідувачів з батьками прийшли познайомитися з закладом. Чи сподобалося, знає Ольга Киселевич. Сьогодні дворічний Захарчик разом з мамою прийшов до Центру реабілітації на День відкритих дверей. Захотіли оглянути заклад та записатись на курс соціальної реабілітації. Раніше доводилось проходити його у Львові лише за півгодини перебування в столичній установі. Мама в захваті від запроваджених тут методик. Дуже подобається. Ми тільки прийшли, нас зразу взяли до діла. Ось ми робимо такі дуже гарні торбочки, мабуть, будуть. Це нам дуже подобається. 11-річний Ярослав лише за місяць перебування в центрі почав ходити. Мама вражена результатом. Дитиною індивідуально займається в кожному кабінеті. Ми зараз в гравістаті і в ходунках. От він почав за 4
за 5 днів, то, що ми тут пробули, він почав по 5-6 кругів проходить. У Центрі соціальної реабілітації дітей з інвалідністю до кожного маленького пацієнта окремий підхід. Тут використовують новітні технології та методи. Одна група тривала реабілітація місяць, але це все індивідуально. Одна дитина потребуватиме 2 тижні, одна дитина потребуватиме 3 тижні, одна дитина півроку, рік або все життя. Міська влада планує найближчим часом відкрити ще один такий заклад. Ми в цьому році думаємо на базі одного санаторію відкрити центр подальшої реабілітації. У нас був такий центр в Закарпатті, державний, професор Козявкін. Ми думаємо щось подібне зробити в цьому році в місті Києві. За день у центрі на Олени Теліги проходять курс реабілітації 70 дітей одночасно. Ольга Киселевич, Станіслав Борчак, телеканал Київ. І для людей з інвалідністю у столиці запускають безкоштовний навчальний проєкт. Онлайн-курс з програмування допоможе інвалідам отримати роботу у сфері інформаційних технологій. Адже по завершенні курсу всі отримають сертифікат. Тарас Левченко розповість деталі. Курс програмування, ціни за які подекуди складають десятки тисяч гривень, відтепер абсолютно безкоштовний для людей з інвалідністю. Все завдяки міській ініціативі «Києві смарт-сіті», благодійному фонду та одній зі столичних IT-компаній, де і втілили в життя навчальний проєкт. Ми запустили програму, підтримали її для людей з інвалідністю, тому що вважаємо, що умний город – це в першу чергу город, в котором комфортно жить всем абсолютно. Для того, щоб розпочати навчання, достатньо просто володіти комп'ютером, персональним комп'ютером на рівні користувача, мати доступ до мережі інтернет і мати натхнення, так, бажання. Наразі ми маємо досвід вже навчання людей із порушеннями опорного рухового апарату і людей із дитячим церебральним паралічем. Навчальна програма для людей з інвалідністю унікальна за своєю суттю та змістом, каже автор курсу. До того ж, вона дозволяє отримати сертифікат, що значно допоможе у працевлаштуванні. Це документ міжнародний, який підтверджує, що його власник довів свої знання на рівні, який вимагає всесвітньо відома корпорація Oracle. Коли ви маєте сертифікат, ви точно попадаєте в поле уваги всіх серйозних роботодавців. Ви гарантуєте, що ви знаєте Java, не тільки вміючи кодити і складати програмки, ви знаєте теоретичні підґрунтя цієї мови. Триватиме набір у безкоштовну онлайн-школу програмування для людей з особливими потребами до кінця лютого. Наразі автори проєкту працюють над тим, аби втілити курс інформаційних технологій в життя і для глухих та незрячих. Тарас Левченко, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ». Косив ясь конюшину, а музики грають. Неймовірну майстерність гри на косах продемонстрував сьогодні легендарний український національний академічний оркестр народних інструментів, підтримавши таким чином флешмоб. Зіграли у метро. Неочікуване шоу вразило пасажирів. Артисти виконали композицію на народних інструментах, після чого зіграли на справжніх косах, що є копіями часів Тараса Шевченка. Кожна важить близько 1,5 кілограма. Потрібно володіти неабиякою вправністю та особливим почуттям ритму, щоб витягнути зі знаряддя праці яскраві звуки. Після такого майстерного шоу вже важко чимось вразити глядачів, але Євгенія Золотоверха спробує. Новини спорту. Залишайтесь. В ефірі «Спорт». Моє вітання. Донецький «Шахтар» здобуває бронзу «Атлантик Кап». У матчі за третє місце гірники перемогли угорський «Дебрецен». Донечани, що проводять тренувальні збори в Португалії, мають раніше вийти на пік форми через участь у Лізі Європи, а тому інтенсивна ігрова практика – найкращий спосіб підготуватися до матчу «Сельтою» 23 лютого. У звітному поєдинку «Шахтар» одразу захопив ініціативу. Вже на старті міг відзначитися Густаво Бланко-Лищук, але змарнував вихід сам на сам. Невдовзі новачку команди таки вдалося відкрити рахунок, не даючи суперникові оговтатися. Дентіньо збільшив перевагу, а гол престижу провів ще у першому таймі фельдшера. По перерві глядачі голів не побачили. Останні спари на португальському зборі гірники проведуть 10 лютого. Черговим суперником «Шахтаря» стане місцевий Ріо Аве.
А Федерація футболу України та Національний університет фізвиховання та спорту підписали меморандум про співпрацю. Головним елементом угоди буде створення на базі цього навчального закладу інституту футболу. У виші передбачається підготовка за удосконаленою програмою тренерських кадрів, створення лабораторії футболу, комплексної наукової групи, видання учбової тренерської літератури, створення стратегії підготовки національної збірної. Окрім цього, приділятиметься увага соціальним програмам, зокрема реабілітації воїнів АТО, з якими дуже тісно співпрацює Федерація футболу. Выигрывать сегодня Олимпийские игры или универсиады, или чемпионаты мира сегодня без науки уже невозможно. Это и фармакология, это и психология, это и научные исследования. Потому, собирая все вместе, Андрей Васильевич, как государственный человек, понимая, что есть государственный вуз, который имеет такой потенциал, объединяет все эти условия. Чтобы были квалифицированный тренерский состав, молодые специалисты, которые бы пришли в тренерский цех, и там, где бы ребята получили бы первые навыки футбола, они бы получили бы их от специалистов, которые бы прошли как раз ту систему обучения, которая будет совместно с, работать с институтом футбола. Красиво, сильно, потужно. Саме так коротко можна описати битву найкращих представників кросфіту України. У столиці відбулося напрочуд видовищне спортивне шоу «Київ Батл». 120 спортсменів, 60 професіоналів та 60 аматорів змагалися за перемогу. З них 40 дівчат та 80 чоловіків. І це справді найсильніше, адже їх обрали з понад 400 претендентів на участь. Окрім того, приїхали позмагатися і спортсмени з Литви, Польщі, Молдови та Росії. 100 тисяч гривень – такий призовий фонд був у змаганнях професіоналів, тож учасники буквально віддавали останні сили, аби поборотися за нього. До кросфіту, нагадаємо, входять елементи важкої атлетики, пауерліфтингу, гімнастики, гирьового спорту, зарядки і стронгмену. І як зазначають організатори, щороку цей вид спорту завойовує дедалі більшу кількість прихильників і виходить на новий, якісно вищий рівень. І що важливо, кросфіт може підійти будь-кому. Кросфіт считается лучшим видом физической активности, в принципе, сейчас на Земле. Это функциональная подготовка, лучший способ подтянуть свое ОФП. Кросфит масштабируется абсолютно под все нужды и под все возраста, под все весовые категории. Им могут заниматься как дети, так и пенсионеры. Олімпіади бувають і казковими. Саме така відбулася у Києві на території Протасового Яру. І цілком очікувано, що участь у ній брали діти. А, зокрема, лижники не старші 11 років у дисципліні слалом-гігант. У 17-х за ліком змаганнях виступили 264 спортсмени, які представляли близько двох десятків спортивних шкіл. Також цей турнір можна вважати своєрідним дитячим кубком Києва, адже переважна більшість юних учасників живе або регулярно тренується у столиці. Учасникам необхідно було подолати спуск Протасового Яру відстаню у 400 метрів. Очень мало таких соревнований. То есть для некоторых это первые старты вообще в жизни по горным лыжам. Для некоторых это потом дальнейшая перспектива попасть и в сборную команды Украины, и в сборную, и выступать уже на Олимпийских играх. То есть это закладывается только вот изначальное катание на лыжах и продолжение дальше своей соревновательной практики. Ну а наразі це все. До зустрічі.